3D-шоу, степ, музика і танці у стилі кабаре. Інсталяції, які оживають. Так хореограф Олександр Лещенко святкує 30-річчя. Привітати прийшли українські зірки. Діма Коляденко хоч і сам хореограф, але вважає, що Лещенко поза конкуренцією. У нього є вкус, балет прекрасний. Он много работает и за рубежом, и в Украине. На сегодняшнее время даже он работает с самой Ириной Билык. Я недавно общался с Ирочкой. Ира очень довольна хореографом и балетом «Фарсайт». Поэтому с днем рождения, с юбилеем. Коляденко дружить з Лещенком уже давно. Так само, як і Віталій Козловський. Сьогодні ввечері в мене мав бути поїзд, але ми зробили невеликий чендж, змінили квитки, і завтра зранку будемо виїжджати на гастролі. Я не міг пропустити це шоу, тому що я знаю, що це шоу буде рівня Лас-Вегасу. Якщо Коляденка та Козловського із Сашком звела робота, то Андретан потоваришував з ним завдяки злочинцям. Кілька років тому він поїхав зі своєю колекцією у Казахстан. Мені повинні були заплатити там за мою колекцію гроші, а вони не заплатили. Це було 4 огромних просто талмуда, кожен з яких висів 60 кілограм. 60! На диво тоді ж у Казахстані був Лещенко з балетом «Форсайт». Коли дізнався про ситуацію Андретана, одразу прийшов на допомогу. Якщо б не Саня, Андретан не вивіз би свою колекцію з Казахстану. Це все взяв свої руки, розподілив на всіх, тому що у нього було багато акробатистів. У свої 30 Лещенко підкорив з «Форсайтом» понад 20 країн світу. Який секрет успіху? Як-то срабатывает, якщо іскренне, сарафанне радіо між агентами, між людьми, між зрителями. Ну, люди кайфують і приглашають. Я нічого з цим не можу поділити. Вони приглашають, ми їдемо, ставимо. Команда. Є свої люди, з якими комфортно. Подарунків іменинник отримав багато. Але найбільше його здивувала дружина Ліна. Ми любимо путешествувати кудись, можливість взагалі не думати ні о чому і просто відправитися. Ну, хоча б на пару днів. Хоча б на пару днів і вдохновитися. От і завтра летимо, але самі не знають куди. Як нам вдалося дізнатися, зараз пара в Німеччині. Тож святкування ювілею продовжиться ще й пригодою.